Ранкова розпаковка від Джерелії. Будемо дивитись разом з вами. Ось яка краса. Гель для вмивання розкішна. Він такий класний. Суха шкіра і чутлива, гарно зволожує і не сушить. Цього не обходиться ні один мій день. Сироп антистрес. Болить спинка, ноги, руки крутить, хондроїтин форте, ароматик, флюр-наркотик для клієнточки. Фіт, хто страждає варикозом. Дезінфікуючий засіб з цитратом срібла для взуття, хто має неприємний запах і грибок, обов'язково. В серії Оселя концентрат для чищення кавових машинок. Я посудомойку їм чищу, чайників від накипу. Праймер для обличчя. На сьогодні все.